тобі треба спілкуватися, заводити друзів. Тобі не на зірках жити, Еліо, а тут, на землі. Усе гаразд. Я хочу, щоб мене викрали прибульці. Є чіткі знаки того, що мені пора у космос. Гляньте на родимку. Це ж копія туману сього Оріона. Краще покажи її лікарю. Правителька планети Гом. Я Гелікс, правитель Виловіни. А ви правитель чого? Землі. Усі чули, шановні? Це правитель Землі. Ой-ой. Я вперше у такому гарному місці. Це вбиральня. Waving from such great heights, come down now.